сьогодні збираємо гриби в лісі. Трошки вже маємо тут лисичок. Ще я чуть-чуть бачила отам, і їх зараз зібру. Дивіться, кошик. А я зібру тут голубіночку. Я думала, то не білий, а то білий. Давай, зривай, що то. Ідусь. А, це пара, до речі. Угу. Хтось на нього став, правда? Так, на нього хтось став. Я що покажи. От, дві половинки. От такі. Так. Я знайшла! Я думала, то не то. І нічого я не знаю. Сергіюшка, ножку відламати чи ні? Кидай в кошик. Окей. Я там буду лазити. Бо я знайшов тут такого гриба, Марта. О, білий? Звісно. О, бачу. Просто фантастичний. Ну? Червоний. Ти йдеш його зривати чи ні? Іду, я просто цей. Тут трохи чекаю, бо тут до нього мала бути пара і Сергіюшка. Це не Сергіюшка. Це білий. Пара знайшлась. Каже, тут має бути десь пара. Я думала, це Сергіюшка. Ого, він так. Короче, зараз я його намагаюсь. Тримай. Оп. Ух ти. Я такі колись знаходив. Ну що, я цей зірву тоді сам. Зірвай. Я сьогодні чого так скучила за дітей? Так, я буду штукою бути. Це мала бути пара. І знайшла. Так, так, так. Зажарка уже. Уже на підході. Ми йшли з тобою, я така, тату, гриб білий. Та ти нічого не настав. Сьогодні нам щастить. Ну, хоч би не так, як я коли з вами злагаю, але я нічого не білий. А може це реально не білий. Не білий. Так. Я хочу другий знайти. Ну, ось який красочок. Клас. Добре. Давай, кидай. А ну, хто бачить грибок? Бачу. Бачиш? Бачу я. Верхній самий бачу. Верхній. Я поки що тільки один і бачу. Оцей? Ага. Іду? Та я йду до тебе, бо я треба сфотографувати. Так, ого, отака вирісить. Може, це пара є? Ні, це задалеко для пара. Зривай. Чистити. Що твоя рука зараз? Упав. Я до там можу пошукати. Мені цікаво, що там нема. Це тут може. Назмирала і така дивлюсь, і там тут білий. Ще. Де тут? Я туди руку не запхаю. От туди. Ножик, де? Палички є. Давай. Цей грибочок. Я зірву. Ох, який він гарний, прекрасний. Це ж маленький такий. Може, дай чуть-чуть на білого. Де? От? Угу. Гарний. Гарний. Зриваєш? Зриваю? Так. О! Ти відео викладеш? Так, не думаю.
їх так не видно. Ще один кошик. Кошик – удача. Кошик тобі приносить удачу. Зривати можна? Можна. Ой, шапочка. Є. Шапочка, ой. Можливо. Тут у нас щось не по парі. Не по парі росте. Тяжко знайти пару в такому листі. Ага. Бачиш? Він? Не він? Угу. А він був старий, і от тато знайшов другу пару. Буде коротко. Я даю бріжу. От як він виглядає. Заходи, я не так хочу. Чекай. От. Ну, він, може, то червивий. А це і не червивий вже. Тепер моя находка. Угу. Опа. Надіюсь, він не червивий. Ого. О, десь. Чистенький. Білий гриб я зриваю? Угу. Окей. Оп. До нього має бути парочка. Тут хтось все подрізав. Тут тут білий, потім не білий, а то білий.